Шановний голова Одеського окружного апеляційного суду адміністративного, просимо вас, як громадяни Одеси, не ховатися від людей, здійснювати їхній прийом, бути ввічливим, відкривати двері, не ховатися за цими дверима, не брати хабарів і призначати до розгляду справи завчасно. Звертаючись до голови комісії суддівської Самсіна, я прошу звернути увагу на роботу Одеського окружного адміністративного суду, який, на жаль, не виконує свою належну функцію здійснення правосуддя завчасно і призначає вкрай важливі для Одеси судові справи до розгляду через півроку після подачі апеляційних скарг. Мушу зазначити, що в понеділок ми знову прибудемо до цього суду. Можете моніторити це питання в інтернеті, в засобах масової інформації, для того, щоб показати громаді, як виконується в цьому суді правосуддя. Дякую за те, що ви були з нами, і дякую за те, що відслідковуєте наш рух.